Вітаємо вас! Як завжди у цей час на телеканалі «Поділля Центр» інформаційний випуск. Сьогодні у нашій програмі. Солодкі жнива. Виробництво цукру в області планують завершити за 2 тижні. Право на власність. Щоб оформити земельні ділянки, люди займають черги з ночі. Податкова і бізнес, друзі. Нагальні проблеми обговорили податківці та підприємці. Основна увага влади нашої держави сьогодні прикута до сільського господарства. Президент України підтвердив це, перебуваючи з робочим візитом 24 листопада на Сумщині. Віктор Янукович наголосив, внутрішній ринок треба розширювати, а товаровиробникам допомогти виробляти більше якісної продукції. Цінова політика, вона вимагає створення, перш за все, рівних умов для всіх товаровиробників. Це перше. Друге. Є споживчий ринок внутрішній і є споживчий ринок зовнішній. Тому державна політика, вона буде захищати вітчизняного товаровиробника і завжди створювати умови для конкурентоспроможності нашої української продукції на світових ринках. Що стосується ринку сільськогосподарської продукції чи продуктів харчування, вони, цей ринок щорічно зростає. Щорічно зростає дефіцит на цьому ринку продуктів харчування. Тому Україна не випадково зараз все більше і більше приділяє уваги розвитку сільськогосподарського сектору економіки нашої держави. Безумовно, вас цікавить, чи ви б хотіли почути від мене відповідь на конкретне питання. Да? Але я вам скажу, що для нас, я вам відповім тільки про ринок зерновий, тому що це дуже велика тема, і я не збираюся тут читати лекцію. На зерновому ринку ми постійно працюємо з асоціаціями товаровиробників і фермерів. Ця політика, вона узгоджується з ними, ми слухаємо їх, вони державу, вона пов'язана, ця політика, зі створенням, я сказав би так, отримання сільгосптоваровиробників нормальної ціни на зернові. І ми вважаємо, що нормальна ціна може бути тоді, коли її рентабельність буде складати не менше 15%. Дуже важливо, щоб державна політика створювала умови. Це і кредитна політика держави, це і податкова політика держави, ну і безумовно умови експорту зернових. Те, що інколи відбувається коливання світових ринків, і Україна повинна реагувати на ці коливання, це також робить кожна держава. І Україна не є виключенням. Але, безумовно, ми завжди повинні захищати наші національні інтереси. Тому співпраця з такими об'єднаннями товаровиробників, вона покладена в основу нашої політики. Що стосується внутрішнього споживчого ринку. Безумовно, наше завдання постійно його розширювати. Ми повинні поступово збільшувати внутрішній ринок і уходити від залежності зовнішніх ринків. Така державна політика. Якщо сьогодні ми кажемо 60 на 40, 60 експорт і внутрішній ринок 40, то тут мова не йде тільки про
аграрний сектор економіки. Я в цілому кажу. Тому то ми повинні зменшувати залежність від експорту і збільшувати споживчий ринок в Україні. Споживча корзина, вона залежить від заробітної плати, від соціальної допомоги і так далі. Дуже важливо, щоб ми мали завжди реальні доходи населення вищі, ніж інфляція. В області планують завершити виробництво цукру за 2 тижні. Наразі сільгоспвиробники краю зібрали солодкі корені на площі понад 54 тисячі гектарів. За попередніми підсумками, результати кращі за торішні. Несприятливі погодні умови, а саме посуха, дещо знизили цього року показник врожайності цукрових буряків. Проте на результат суттєво це не вплинуло, стверджують спеціалісти агропромислового комплексу краю. Кажуть, солодкого продукту вироблено більше, ніж торік, за рахунок підвищення цукристості сировини на 2%. Ми сьогодні маємо більше як 170 тисяч тонн вироблено цукру, і робота цукрових заводів продовжується. Такі заводи, як Наркевицький, Теофіпольський, Шепетівський, Красилівський, ще будуть мати роботу 10-15 днів. Зрозуміло, це дасть змогу ще додатково виробити десь в межах 15-18 тисяч тонн цукру. Цього року в області планують виробити до 195 тисяч тонн цукру. Для внутрішніх потреб вкрай необхідно трохи менше 100 тисяч. Тож левову частку виробленого солодкого продукту аграрії продаватимуть за межі регіону і країни. Наступного року, за планами, обсяги цукрового виробництва мають зрости. Насамперед, за рахунок розширення посівних площ приблизно на 6 тисяч гектарів. Щоправда, поки що це лише прогнози, адже погода вносить власні корективи у будь-які плани сільгоспвиробників. Хоч глибока оранка проведена, але враховуючи ту посуху, яка є станом на сьогодні, ще не всі господарства провели вирівнювання. А в нас вже досвід в цукровій галузі вирощування цукрових буряків є такий, що на 90% ми проводимо внесення мінеральних добрив і вирівнюємо площі з осені для того, щоб своєчасно вступити в посів і зберегти саме основне вологу весною. Отже, якщо погода сприятиме, наступного року під солодкі корені аграрії області планують виділити до 63 тисяч гектарів ріллі. Наразі цукрові буряки, незважаючи на їх високозатратність, вирощувати вигідно. Цукор у середньому продають за 7 гривень кілограм. І це, кажуть фахівці, влаштовує всіх – і аграріїв, і цукроварів, і споживачів. Анна Чешук, Олександр Галян, Подільська панорама. Державна податкова служба має активізувати роботу з відшкодування податку на додану вартість в автоматичному режимі. Відповідне доручення президент України Віктор Янукович дав голові Державної податкової служби Олександру Клименку. Прискорити відшкодування ПДВ просять податкову і керівники підприємств області. Через зволікання вони недоотримують значні гроші, що заважає витримувати конкуренцію. Податківці за партнерські стосунки з бізнесом останні не проти дружити днями зібралися за круглим столом, щоб спільно обговорити проблемні питання. Перше – це тінізація економіки. І друге питання, що стоїть зараз на порядку денному – це все-таки корупція. Корупція в рядах Державної податкової служби. Підприємці додають третє – відшкодування ПДВ. Кажуть, оперативне повернення коштів підприємствам – запорука економічного розвитку всього бізнес-середовища. Є питання, що все під, як кажуть, перевірено, все в Києві, все воно там зависає. Наприклад, хочу сказати, що по такому невеликому підприємству, як завод «Адвіс», в минулому році зависло і вже в переплату на періоди майбутні перейшло 800 тисяч, невідомо, коли вони ці періоди наступлять. Ну і якби взагалі десь коло 2 мільйонів, це то, що так, як кажуть, в закромах, невідомо, коли вони повернуться. За таких умов конкурувати на жорсткому ринку нелегко. Податківці кажуть, що проблеми підприємців поділяють і наполегливо працюють над відшкодуванням ПДВ. Напротязі цих 2 місяців я навіть знаю людей, які тут сидять, вони можуть підтвердити, що податково повернулося лице. І однозначно виробнику, особливо це стосується виробника, податкова система буде однозначно йти на зустріч. ПДВ відшкодовують в автоматичному режимі близько 70% підприємств-експортерів, наголосив нещодавно український президент. Також держава обіцяє з року в рік зменшувати податки на додану вартість і на прибуток, а також не допускати фіскального тиску на підприємців. Юрій Курочка, Олександр Глянт, Подільська панорама.
Черги з ночі, нудні години очікування і не одразу позитивний результат. У таких умовах сьогодні оформляють свої земельні ділянки жителі Хмельницького району. Тамтешнє управління Держкомземи розташовується у кількох невеликих кімнатах райдержадміністрації. Приймати і видавати потрібні документи доводиться у вкрай нервозній обстановці. Купа паперів, претензії відвідувачів і постійний цейтнот. Чому процедура оформлення землі у Хмельницькому районі відбувається в таких умовах, цікавилася наша кореспондентка. Прийшла в 6 годин, і от на очереді я 43-я вже. Люди сидять з 3 часов ранку, ночі, а то й з часу ночі, займають чергу. І все, одна людина працює, комп'ютер не підгониш його, і все, приймає, сказав, аж 20 чоловік прийме, а до сих пор ще не прийшло 20 чоловік, а вже 4 години. Вже третій раз приходжу, не можу їх здати сюди, чергу займаю, а здати не можу ніяк, бо так простою зранку до вечора, йду додому знову. Під кінець робочого дня у вузьких коридорах біля кімнат, що займає управління Держкомзему, людей меншає. Відвідувачі добре знають, хто із них ще встигне подати свої папери, а кому доведеться приходити ще раз. Кажуть, зранку до живої черги записуються до сотні людей. Сюди жителі району приїздять, аби отримати кадастрові номери на свої земельні ділянки чи витяги із поземельних книг, або оформити державний акт на право власності. Довжелезні черги у коридорах, кажуть працівники управління Держкомзему в районі, збираються вже четвертий місяць. Причина – введення з 1 серпня так званої перехідної реєстраційної системи. Вийшла постанова 1021, що громадяни повинні особисто звертатися до нас з заявами на отримання кадастрових номерів. Система зразу працювала дуже погано, давала часто збої. Приймають і видають документи тут, як і в решті районів області, лише два реєстратори. Такий штатний розпис визначила держава. Щоправда, у Хмельницькому районі, на відміну, приміром, від Білогірського або Вінковецького, заяв надходить у кілька разів більше. До прикладу, зараз у системі їх обробляється більше 3000. За таких умов, кажуть співробітники управління, обслужити всіх охочих не вистачає часу. За день при такій роботі системи, як воно йде, прийняти на визначення кадастрових номерів, 20-25 чоловік може одна людина. Видати державні акти, зареєструвати. Якщо все готово, чоловік 30. Ситуація має змінитися з 6 грудня, кажуть фахівці. Комп'ютерні системи реєстрації до того часу удосконалять, і через мережу інтернет вона запрацює набагато швидше. А з початку наступного року роботи в управлінні Держкомзему взагалі поменшає, адже реєстрацію права власності на земельні ділянки і видачу державних актів візьмуть на себе органи юстиції. І незважаючи на збільшення інстанцій, якими доведеться ходити людям, процедура оформлення землі значно пришвидшиться, обіцяють спеціалісти Держкомзему. Анна Чешук, Дмитро Сорокін, Подільська панорама. Що робити і куди звертатися в разі необхідності оформлення документів на землю з нового року стане відомо після 5 грудня. Про це нашим журналістам повідомила співробітниця Головного управління юстиції в області Оксана Мустафіна. За її словами, наразі спеціалісти вивчають нормативні документи і передбачені ними процедури обслуговування людей. Наш випуск продовжить матеріали наших журналістів на такі події. Приваблива Хмельниччина. Інвестори почали активніше вкладати гроші у розвиток регіону. Щасливе дитинство. У Захарівці Хмельницького району відкрили дитячий садок. Славута футбольна. Тамтешня юнацька і чоловіча збірні серед призерів чемпіонату області. Хмельниччина – 11-та серед областей України за обсягом інвестицій в основний капітал, хоча за підсумками першого півріччя знаходилася на 16-му. У розвиток області не цураються вкладати гроші іноземці. 37 країн світу приваблює сільське господарство, промисловість, соціальна сфера Хмельниччини. Це позитивно впливає на розвиток галузі і загалом покращує рівень життя краян. Статистики області після кризи 2008-го знову фіксують зростання інвестицій в економіку. Найбільш активно освоювалася інвестиція в основний капітал у 14 адміністративних одиницях області. Серед них найбільше у Віньковицькому, Староконстантиновському, Теофіпольському та Новоушицькому районах. Інвестори вкладають гроші у промисловість, соціальну сферу і чи не найбільше у сільське господарство. Сільське господарство за останній період, я маю в виду за оцих 10 місяців, в 1,9 рази збільшилось інвестиції в сільське господарство. І це дає відповідні результати. Збільшення обсягу інвестицій фіксують практично в усіх сферах області. Лише будівництво відстає. Тут головні інвестори – самі жителі, які вкладають гроші у будівництво власних квартир. За 9 місяців в експлуатацію введено за цей період 157 тисяч квадратних метрів.
що на третину менше, ніж за цей період у 2010 році. Хоча навіть з погіршенням динаміки область залишається одною з найкращих. В обласній державній адміністрації велику надію мають на рік наступний, чекають на великі інвестиції і від держави. Розпочинається реалізація такого великого проєкту, як будівництво діагностичного центру при обласній дитячій лікарні. Ми плануємо, що на слідуючий рік держава нам виділить субвенцію в обсязі 80 мільйонів гривень на початок цього будівництва. Юрій Курочка, Олександр Галянт, Подільська панорама. Більше ніж удвічі зростуть з 1 січня 2012 року середні пенсії інвалідів-чорнобильців. Таке рішення було прийнято на черговому засіданні Кабінету міністрів України. Підвищення виплат також буде стосуватися дітей, які стали інвалідами внаслідок Чорнобильської катастрофи. Про розміри майбутніх виплат під час брифінгу в уряді журналістам розповів віце-прем'єр-міністр України, міністр соціальної політики Сергій Тігіпко. Майже мільярд гривень уже пішов на погашення боргів, каже Сергій Тігіпко. Якщо хтось не отримує заробленого, радить звертатися у його відомство. За словами віце-прем'єра, від наступного року значно зростуть виплати інвалідам-чорнобильцям та постраждалим внаслідок аварії на ЧАЕС. Адже у 2008-му під час осучаснення пенсій українцям чорнобильців не врахували. Я вважаю, що це було зроблено абсолютно невірно. Правильно наполягали громадські організації, Союз Чорнобиль в першу чергу, щоб ми поставились до інвалідів-ліквідаторів, які приймали участь у ліквідації наслідків і аварії Чорнобильської, таким же чином, як до всіх громадян. Те, що у них тоді були високі пенсії, вибачте, вони це заробили. Тому осучаснення ми почнемо проводити і з 2012 року, з 1 січня, їм буде проведений, і вони будуть отримувати нові пенсійні виплати. Таким чином, ліквідатори в середньому отримуватимуть близько 4 тисяч гривень на місяць замість майже 2 сьогодні. Зростуть виплати інвалідам, які отримали свій статус через катастрофу на ЧАЕС. Вони матимуть: перша група – 1553 гривні, друга – 1294, та третя група – 1225 гривень на місяць. Діти-інваліди замість 380 гривень матимуть майже тисячу. Діти-інваліди, які є потерпілими внаслідок Чорнобильської катастрофи. Цей зв'язок встановлений лікарями. На сьогоднішній день такі діти отримують пенсію 380 гривень. Ми збільшуємо цей розмір пенсії до в середньому, який буде отримуватись у 2012 році, 994 гривні. Непрацездатні особи, які втратили годувальника, таких людей, я хочу сказати, близько 4 тисяч, на сьогоднішній день вони отримують компенсацію від держави 1786 гривень, їх розмір пенсії буде підвищено до 3749 гривень у 2012 році. Щоби знайти гроші на усі виплати у бюджеті 2012-го, потрібно мати додатково майже 2 мільярди гривень. 500 мільйонів урядовці вже заклали до Держкошторису. Ще 1 400 мільйонів обіцяють викроїти, переформатувавши його. На думку Тігіпка, чималі кошти можна заблучити впровадженням податку на розкіш та оподаткуванням на операції з офшорними зонами. Для цього податкові планують навіть створити спеціальний підрозділ. Проблема нестачі дитячих освітніх дошкільних закладів у сільській місцевості на Хмельниччині поступово вирішується. Вже вдруге за останній місяць в області відкрили новий дитячий садочок. Нагадаємо, 8 листопада у селі Кудринці вперше відчинилися двері нового сучасного дитсадка «Сонечко». Нині село Захарівці Хмельницького району вже має місце, де навчатимуться дошкільнята. Відстань у 6 кілометрів до найближчого дитячого садочка ставала на заваді підготовці малечі захарівців до школи. Діти просто сиділи вдома. Проте тісна співпраця сільської, районної і обласної влади дала змогу вже завтра розпочати заняття. Більше знає Юлія Стафурова. Нарешті дочекалися, радісно говорять односільчани. У Захарівцях відкрився новий сучасний дошкільний заклад «Джерельце», розрахований на 34 вихованці. Вже завтра тут вперше розпочнуться заняття. Ми довольні, дуже довольні. Діти чекають, не дочекаються, коли до сьогодні йдемо, а він питає, а завтра я теж піду, а післязавтра. Так що вони хочуть ходити в садочок. Двоє? Ні, в нас п'ятеро. Дочекалися, нам дуже гарно тут садочку. Четверо скоро буде.
Як? Нічого, справляємося, помаленьку. Прибуде легше. Яке велике сьогодні свято. Радіють мами, бабусі і тату. Тойно нас усіх вітали. А це знаєте саме? Тільки ми цього цікаві. Ми дарунку дуже раді і безмежно вдячні владі за таку красу чудову, за наш рідний садочок новий. Спільні зусилля органів місцевого самоврядування і керівництва області забезпечили у Захарівцях право дітей на дошкільну освіту і реалізацію обов'язкової дошкільної освіти для дітей п'ятирічного віку. Взявши до уваги указ президента про обов'язкову дошкільну освіту, відповідно доручення голови облдержадміністрації, цього року ми відкриємо 5 дошкільних навчальних закладів. На дошкільні навчальні заклади порядка, який до 300 тисяч, який десь більше трошки як 300 тисяч, тобто не більше ніж 350 тисяч гривень виділялося на кожний напрямок реконструкції. Перед нами стоїть завдання розширити мережу дошкільних закладів, забезпечити більшу кількість дітей дитячими садками, забезпечити 100% охоплення дітей дошкільною освітою, дітей п'ятирічного віку. І саме Хмельницька область в цих питаннях стоїть на одному із кращих місць по Україні. Керівництво області запевнило, що до кінця поточного року ще у 3 селах Хмельницького району – Чабани, Мартинівка і Пашківці – відчиняться двері нових сучасних дитячих садочків з просторими групами і облаштованими ігровими майданчиками. Юлія Стофурова, Дмитро Сорокін для Подільської панорами. Далі у випуску інформація про погоду та репортаж про нагородження славутських футболістів. На 25 листопада синоптики прогнозують на Хмельниччині хмарну з проясненням погоду без опадів. Вночі та вранці передбачається туман. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі 1-6 градус морозу, в день від мінус 1 до плюс 4. Хмельницький вночі 2-4 градуси із позначкою мінус, в день від 0 до 2 градусів тепла. У наступні 4 доби синоптики прогнозують погоду без опадів із незначним коливанням температури. Славута нарешті зламала стереотип нефутбольного міста. Цього року в чемпіонаті області брали участь і юнацька, і чоловіча команди. І обидві удостоїлися нагород. Для гравців та їхніх тренерів у Славуті влаштували пишне свято в Палаці творчості. Коли ознайомитися ближче з футбольною історією Славути, то вона давня. Ще в 20-х роках минулого століття тут створили команду, в яку входили гравці з військового гарнізону. Але згадати бойових футбольних товаришів доречно стало аж зараз, коли місцеві футболісти здобули нагороди чемпіонату області. У Славуті нагородження футболістів переросло у пишне свято, щоб люд знав своїх героїв у лице. Бо вони таки справді герої. Юнаки здобули перше місце в чемпіонаті області, доросла команда стала бронзовими призерами. Такого успіху славутчани, котрі зібралися на церемонію нагородження, либонь не пам'ятають. Традиція добряче призабута. Тож саме час, якщо не згадати колишні футбольні традиції, то започаткувати нові. Великі слова вдячності всім, в тому числі і батькам, і тренерам, і вчителям. І я хотів би сьогодні подякувати всім. Перші нагороди, почесні грамоти отримали юнаки і чоловіки від мера міста. І сам Василь Сидорбо, відзначений головою обласної федерації футболу, за всебічну підтримку спорту в Славуті. Чесно говоря, просто в хорошому слові шокірований таким вниманням, таким праздником. Якщо раніше говорили, що город Славута – це один із футбольних городів нашої області, то тепер сміло я можу сказати, що город Славута – це номер один футбольний городів всіх Хмельницької області. Грамоти, подарунки і кубок за перше місце в чемпіонаті області серед юнацьких команд отримав капітан Сергій Карданов, який ревно виконує свої обов'язки. Ну, покричати трошки можна, але вже так, для профілактики. Футбол, каже капітан команди, саме те, що треба. Футболістів у школі знають і поважають, і не тільки дівчата, хоча цей фактор також не останній. Всі знають, завжди побажають удачі на футболі. Все. Учителі також? Так. Да. Класна керівничка завжди. Побажає удачі. Як її звуть? Юлія Івановна Васьківська. Тренер юнацької команди зізнається, за 22 роки роботи вперше його вихованці удостоїлися найвищих нагород обласних змагань. Як для будь-якого тренера успіхи вихованців, я думаю, і для мене воно не є винятком.
хотілося, стремилися і досягли. Думаю, в подальшому теж маємо розвиватися вперед. Нагороди за почесне третє місце у чемпіонаті області отримали і гравці дорослої команди, а також їхній наставник Валентин Голуб. Не оминули увагу і директора ДЮСШ та начальника відділу фізичної культури і спорту, адже це спільна перемога всіх причетних до футболу та взагалі всіх славучан. На цьому наш випуск завершено. До побачення.